Нині церква вспоминає пам'ять святителя Єпіфанія Кипрського. Ми б могли лише згадати про нього лише коротко, але його в житті є такі моменти, котрі навчають нас бути уважними до святої літургії. Епіфаній попросив наставити його в християнстві і потім прийняв крещення. Раз у пустини попав Епіфаній у руки злодіїв, розбойників, котрі одержали 3 місяці в пліну, но за время перебування він так на них повпливав, що один із розбойників пішов єдно з ним на свободу і пішов у монастир і прийняв ім'я Іоанн. Змушений був прийняти єпископську кафедру і став єпископом Кіпрським. От і якраз у нього часто на літургії він видів реально снисхождення Духа Святого на дари на престолі. Це великий дар. Ми, священники, завжди без сумніву віруємо, що в час літургії і в час молитви і священнодействия священника і пения і віри всієї церкви на престолі православному совершається таїнственное діяння. Під видом хліба і вина ми получаємо істинне тіло, істинну кров Христову, котрі ці дари, як нека маленька переграда, за котрою ми маємо можливість приєднатися до істинного Бога. Но одного разу не дано було йому видіти снисхождення Духа Святого. Він догадався і свого прислужника попросив вийти з алтаря, сказавши, що ти сьогодні недостойний приймати участь в алтарьові, у літургії та ще й бути в алтарьові. От чому древня практика православних не лише жінки не заходять, а й мужчини лишні не заходять в алтар. Тому що там заходять лише ті, котрі готуються до літургії відповідною підготовкою. З моменту, коли чоловік відходить від церкви в розкол, навіть був славний митрополіти, но одійшовши від церкви канонічної, в його руках більше таїнства Євхаристії на престолі совершатися не будуть. Ми вспоминаємо той случай, коли вводилася на Карпатській Русі унія. І у Гуменному, а то була Карпатська Русь, тепер то часть Словакії, та в Гуменному, то тепер є монастир, де люди наші празднували праздник ікони Божої Матері. Присутніх, як написано у документі, було коло 10 тисяч православних русинов. От це були праздники, коли сходилися із 20 сіл і з Ужгорода йшли в Гуменне, з Гуменного пішком в Ужгород. Наші предки були способні тверді в ногах ходити. Так от там узнали, що єпископ Парфеній, нібито ще православний, а вже підписав унію. Так йому удалося утікнути від народа, розсерженого народа за предательство. Не дуже го били, не додівали його, но виразили йому свій гнів як предателеві і юдові. І іменно той момент пов'язує нас із святим Єпіфанієм. От чому ми завжди входимо в алтар з молитвою, з земним поклоном, а в період після Пасхи з глибоким поклоном поясним. В алтар заходять лише ті, котрі спеціально на то приготовлені і мають іще й плюс приписи. Не хоч куди йти, не хоч до чого прикасатися, но со смиренням служити. Многі з сектантів, коли появилися, почали нехтувати храми Божої, православні, заявляючи, що написано в Біблії, а цитували апостола Петра, Бог не в рукотворених храмах живе. Тобто не в тих храмах, де руками побудовані, а має своє місто небесне. І тим вони жонглірували довго, доки в них
не собрало побільше сектантів, які вони молитви домов почали возводити більш дорогі, чим наші православні храми. Подивимося, як їдемо через Закарпаття, видимо, як сектанти побудували такі дома, великі, славні, з великими залами, на сцені повно, мабуть, інструментів, ударників, все в мікрофонах, у музиці, із відеоізображеннями. Уви, забили, що Бог в нерукотворених храмах живе. Апостол Павел, посланник Тимофею, так писав: «Я тобі, Тимофею, пишу то, щоб ти знав, як поступати в домі Божому, котра є церков Бога живого, столб і утвердження істини». А ми збудували новий собор і принципово не жаліємо за тими храмами, котрі від нас одобрали силу, або іноді просто люди самі одійшли, коли бачили, з якими погрозами на них нападають. Чому? Бо навіть 200, 300, 1000 храмів, утрачених нині нашої церкви, не є проблема. Бо Бог в нерукотворених храмах живе, скажемо й ми. А там Бог прибуває, де сходиться православна громада. Виганяють нашу громаду православну в Ужгороді. Старі кагебісти захватили храм, вигнали православних. І що? І ми оказалися на вулиці. Но ми, будучи на вулиці, були православна церква. Уже на вулиці. Потім перейшли в дом учителя, дом Духновича. І там теж, де ми прийшли, там і церква Христова. І тому у нас не є проблеми із побудовами. Є проблема з тим, щоб зберегти поняття церква Христова. Не просто любое сообщество віруючих, а є відповідними параметрами сообщество віруючих людей, котрі об'єднані церковними таїнством, началієм і, відповідно, церковних православних канонів. У греко-католиків канонів не существує. В Западній церкві практично не згадають за канони, тому що там давно вже дійшли і вправо, і вліво. В православній церкві канонічне право ціниться дуже, бо саме там, де канонічна церква, там пребуває Господь. Боже, прийми наш сьогоднішній акафіст воскресенню Твоєму, благослови віруючих воскресшого. Подай нам милость свою, щоб ми були дітьми Божіми, тими, які розносять мир, котрі пропонують єдинство, братську любов, котрі своїми молитвами спасають людей. І як той Епіфаній, котрий, будучи між розбойниками, не опустив руки, а ще своїми наставленнями спас одного розбойника, привів його до Христа. І ми нині таку маємо місію в час гоніння на церкву, що зробити, щоб не сердець на гонітелів, но що зробити, щоб донести до сердець віруючих людей, що гонітелі, во-первых, не християни, друге, вони не мають то права робити, в-третіх, вони давно вже зафіксували, що при будь-якому демократичному устрою вони будуть судимі. Ну, а головне для нас, будучи вірними Христу, навіть якщо потерпимо ми, а вже терпимо гоніння і судові переслідування, являємося і сповідниками за віру Христову. Так поступає. Держася істинної церкви, істинної віри, ми тут діти Божі, і в'єдно з Епіфанієм Кіпрським і з усіми нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.